Загубила сумку в потязі. Змогла її повернути, проте вже без грошей і частини речей. Кропивничанка Катерина Нестеренко не дорахувалася сумки після метушливої пересадки з одного потяга на інший. Під час другої пересадки ми загубили ось цю сумку. Жінка розповідає, пропала сумка, де були цінності – $700, ключі від квартири, флешки та одяг. Тож вона одразу звернулася на гарячу лінію Укрзалізниці. Там повідомили, що знайшли багаж і забрати його можна у Києві. Але ж коли я приїхала її забирати, там її не виявилось. Записів в журналі вокзалу не було, що її приймали. Мені сказали зв'язатися з депо, тому що саме туди потяг перебуває. В депо запис є, що її передали на вокзал. Цілий день я то туди дзвонили, то туди, і я поїхала додому без сумки. Куди знову поділася валіза, працівники станції не повідомили. Втім, за декілька днів невідомий надіслав Катерині її багаж. Розбиратися зі своєю проблемою в Укрзалізниці порадили жінці самостійно. Тож дізнатися, хто відправив сумку, їй не вдалося. На питання, чому сумка могла опинитися у приватної особи, мені не дають відповідь. І ще сказали так, що якщо ніхто нічого не доводить, то їхній працівник той, що передавав сумку, все просто виходить на роботу і ніхто нічого робити не буде. Катерина говорить, що один з чергових Укрзалізниці, який мав передати багаж, настирно пропонував відшкодувати її втрачене. Втім, згодом видали в повідомлення. Коли сумку мені прислали, в той же день він пішов на лікарняний. І вже ввечері тільки що це він мені телефонував, пропонував відшкодувати, але потім вже на зв'язок не виходив. Але я не погоджувалась, тому що мені чужого не треба, мені потрібно тільки моє. Через зникнення речей та грошей Катерина написала заяву в поліцію. Жінка не втрачає надії повернути своє і сподівається, що винні у зникненні грошей та речей будуть знайдені та понесуть відповідальність. Але ж якщо існують ці служби, які повертають речі, вони дійсно вказано на сайті Укрзалізниці, що така гаряча лінія, що ви туди можете з такого приводу подзвонити. Тобто, така ситуація у мене вийшла, так я винна. Але ж якщо ці служби є, і вони мають допомагати людям, то я не розумію, чому це так все відбулося. На наш запит Укрзалізниця повідомила, що Катерина не вказала, що у сумці були гроші. Тож не можна довести, що кошти звідти зникли. У відповіді йдеться, що багаж знайшли та передали на станцію Дарниця. Водночас працівник, який його отримав, вже не працює в Укрзалізниці. Окремо зазначимо, що починаючи з 5 липня нам невідомо місце знаходження речей пасажирки Катерини Нестеренко. Точного опису речей та коштів при подачі першого звернення про забуті речі пасажиркою надано не було. Також повідомляємо, що інструктор поїзних бригад, з яким пов'язаний даний інцидент, наразі не є працівником філії УЗШК «Укрзалізниця». В поліції протягом 3 тижнів ситуацію так і не прокоментували. А тим часом Катерина планує їхати на заробітки за кордон. Проте без заощаджень. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.